У пункті пропуску до Манове знову затримали автівку з контрабандними цигарками. Про можливий заборонений вантаж прикордонники Луцького загону повідомили заздалегідь. Автомобіль Audi 1999 року випуску прибув по смузі руху «Зелений коридор». Оперативники вирішили, що ця автівка підозріла, та провели більш детальний огляд. У передніх сидіннях, паливному баку та в порогах іномарки було знайдено сховки з понад 1000 пачок безакцизних сигарет. На чоловіка складено протокол про порушення митних правил. Транспортний засіб литовської реєстрації та виявлені тютюнові вироби вартістю понад 52 тисячі гривень вилучено. Дещо раніше партії цигарок затримували у пунктах пропуску на кордоні із Польщею. На Ягодині контрабандист перевозив їх у салоні під обшивкою багажного відділення та в панелі приладів «Фольксвагена». А в Устилузі у ході перевірки двох мікроавтобусів «Мерседес» військовослужбовці знайшли два сховки у запасному колесі та в ящику під сидінням. У цьому випадку вилучили 800 пачок сигарет.